І пішов Микола з друзями шукати для Оксани червоні червишки. А тим часом Чорт і його подруга домовились із сніговою королевою заморозити Вакулу та його друзів. А що із цього вийшло, дивіться самі. Засумувала Оксана, що довго немає Вакули. Звернулася до місяця, щоб освітив дорогу для її коханого. І щоб він знав, як щиро вона його кохає.
любов до смачних українських вареників зі сметаною та зі шпарками та з цибулькою. Готуючись до різдвяних свят, усі господині нашого міста почали готувати смакоту, і незрівнянні запахи від цих страв дісталися аж Вакули. Штує таку смакоту. Прокинувся Вакула від запахів тих смачних і пішов на них. Зустріла Оксана раду Вакулу і сказала нарешті, що вийде за нього заміж. От так варенички врятували нашого хлопця і допомогли йому в коханні. Тож слава українським вареникам! Let's go.
Щира і світла, щоб злагода й мир був у кожного в хаті, і всі ми були і щасливі, і багаті. Щастя нам, українцям! Oh,
щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди рокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком, добрі люди, хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам.